4, 5, 6. 6 учасників, так є. Це непогано. Це непогано. Добрий. Так. Вже бачу. Так, ми бачимо вже 7 учасників і учасниці, чи буде більше. Зараз дочекаємося ще хвилинку і будемо починати. Один, два, три, перевірка. Перевірка мікрофону, перевіряєте, щоб всім було чутно і видно. Так. Так. По тому посиланню наша минула презентація. Так. Ще бачимо, скільки нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вже непогано.
1, 2, 3. Так, встановили Connect, інтернет, щоб нас було чутно. Так. Так. Скажіть, будь ласка, хто може в чаті перейменувати? Так. Все чутно, мікрофон працює. Дуже, дуже інтересно. Так, ну що? Один, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розгорніть трошки. Бачиш? Так, а ну-ка. Один, два, три. Давайте спробуємо, щоб було чутно. Так, непогано. Так, дякую, що всі з'явились. Добрий, добрий. Тепер я не знаю, чутно чи мене чутно, чи вас, чи я чую. Так. Так, чутно, так? Юлечка, можна, якщо, будь ласка, наших модераторів, попрошу розвернути трошки екран, щоб я бачив, да, що ви проходите на екрані. Так, шановні учасники, бачу майже всіх. Вікторію бачу, Юлію бачу. Так, Маріна, Валерія, Олена, Людмила, Олеся. Модератори наші на місцях. Анна Остапенко, якщо можна, зайдіть до гри. Давайте попробуємо. Так. А може мій звук сюди в колонки не треба? Але я не чую наших учасників. Так, когось чую? Когось чую? Добрий, привіт! І так, шановні... Добрий, Тетяна, здрасте. І так, вітаю всіх, чекаю, хто ще приєднається. І так, мабуть, буквально там хвилька якась лишається. І так, ми сьогодні вирішили зробити таке, таку гру, щоб підняти питання, відповіді на які ви вже знаєте. І може, зараз дивлюсь, скільки ж нас буде учасників та учасниць, щоб зрозуміти, чи потрібно нам ділитися на команди, чи ні. Так, Вікторію бачу, Тетяну бачу, хтось пропав. Юлія пропала, так. Маріна, Валерія, Олена, так. Прошу ввімкнути камери, щоб я бачив, хто в грі. Бо нас небагато, але ми, знаєте, ми такий колективчик, що можемо і втрьох зараз як зіграти. Але мені потрібно знати, чи вмієте ви підіймати електронну руку в зумі? Чи вмієте ви це робити? Я вас прошу зробити, підняти ручку, помахати. Так. Так, заодно подивлюся. Бачу, так, Юлю, бачу. Так, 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 це досить непогано. Так, і у вас є різні емоції. Наприклад, палець догори, це лайк. Я прошу натиснути пальчик догори, чи спрацює так. Так, це буде, якщо буду задавати питання, це буде правдива відповідь. А є пальчик вниз, чи немає такого? Давайте глянемо. Так, я... Ну, і... це прочудово. Це, а ось дуже непоганий значок. Така, о, да, обличчя, яке трошки в шоці. Так, ага, в мене тут цілий процес іде. І так, я ще раз такий легенький шанс дам, хто в нас ще не підключився, не бачу. Але якщо можна, підключайтесь, спробуємо зіграти. Але вітаю тих, хто вже в грі. Вас. Ого, так. Я хочу бачити, хто додається до нас. Віжу, так. Юлія, так, повірно все. Чи чутно вам мене, бо екран знаходиться в 7 кілометрах від мене, я не бачу, що там написано, де і як. І так, шановні ігроки, я запрошую всіх ще раз до гри, наскільки це можливо. І, мабуть, окремо скажу, так, що? Так, я чую звук звідкілясь. Так. Давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири. Чотири ігрока. Це непогано. Може, хтось і додасться, але кожен сам за себе. Так, будемо по плану йти до цієї події. І так, чому зібрались сьогодні на форумі «Імунітет до ілюзій»? Так, бачу. Так, Ірина підійшла. Ти граєш? Ми в процесі гри. Так, це непогано. Присаджуйтесь, щоб вам було комфортно. І так, чому ми зібрались? Бо ми хочемо сформувати імунітет в організації громадського суспільства до тих змін та викликів, з яким ми зіткнулися в 2020 році. А в 2020 ми зіткнулись з немалою кількістю викликів.
це факт. І коли ми намагались зробити, до речі, презентацію, що ми зробили за цей рік, прийшли до того висновку, що презентація має бути нескінченна, мабуть, да? Бо дуже, дуже великий об'єм роботи. Чому ми хочемо сформувати такий імунітет? Бо нічого не змушує стрімко розвиватися громадський сектор, як вихід із зони комфорту, пошук нових можливостей, подолання викликів та обмін досвідом. Сьогодні, тому явний приклад, бо сьогодні досвідом ми обмінюємося з усією Україною. Навіщо нам розвивати громадський сектор? Організації громадського суспільства є маркером розвитку держави, рівня демократії та захисту прав людини. Рівень розвитку громадських організацій відображає рівень усвідомленості населення, готовність брати відповідальність за зміни в громадах та стояти на захисті власних прав. І все ж, скажу, хто сьогодні зібрався. Це представники громадського суспільства, місцевої влади, медіа та бізнесу, які мають натхнення до змін та прагнути отримати імунітет до ілюзій, щоб протистояти викликам та бути готовими до змін, які нас чекають. Отже, давайте спробуємо розібратися, хто грає. Хто грає, я прошу вас підняти електронну ручку. У вас є така, така штукенція. Так, хто в грі? Хто чує, хто грає? Так, Вікторія чує непогано. Валерія взагалі чітко підняла руку, наче так. Тоді ми спробуємо так. Валерія, я прошу вас теж взяти пальчик догори. Давайте, щоб у всіх були однакові значки. Так. Юліана грає, Валерія грає, так, є, непогано. І у вас у кожного є доступ до чату, якщо не будуть відповіді. І так, грають, раз, два, три, чотири. Так, ми когось чуємо, але не зрозуміючи, кого ми чуємо. І так, процес йде. І так, шановні гроки, шановні модератори наші, чи можемо ми зробити так, щоб на екрані з'явилася наша презентація. Чи зможете ви це зробити? Так. І на екрані щось повинно з'явитися. Зараз ми і попробуємо це. Так, видно? Всім видно? Ні? Наскільки це можливо? І так, і я бачу. І так, правила. Правила дуже прості. Я спробую, у кого підняті ручки, просьба їх опустити, бо вони не дадуть вам можливість зіграти. Якщо потім Маріна, Валерія, Анна, прошу опустити руки. І якщо я буду щось запитувати, ви уж, будь ласка, старайтесь підняти руку першими. Або в такому форматі, от як синя ручка у дівчат, або як просто лайк, пальчик догори. І так, давайте по правилам. Я розумію так, що буде не досить важко, бо нас небагато, але коли я задам питання, я попрошу відповісти. Хто перший підняв руку, тот і дасть відповідь. Я думаю, що у всіх мікрофони вімкнені, всі працюють, тому спробуємо. Спробуємо, а там наберемо оберти і вже будемо знати, що до чого. І так, перший раунд. Перший раунд виглядає так. Називається це, ми назвали цей раунд «Видатна особистість», бо вирішили зробити такий експеримент. Ми дамо вам дату. Дату з усього року. Прив'яжіть цю дату до якоїсь видатної людини. З першого слайду ви зрозумієте, як грати, а далі буде трошки легше. І так, перша дата 25 листопада. Хто знає, що то за дата? І хто може більш прив'язаний до цієї дати? І так, що то за дата 25 листопада? Можете вімкнути мікрофони. У нас так, Тетяна. Тетяна чітко, рука хлоп. Тетяна, що то за дата, скажіть? Ага, звук. Перш за все, я хочу сказати, що це початок акції. 16 днів, коли ми йдемо зборами. 100%, так. Я дам маленьку підказочку, яку ж саме людину ми згадали під цю дату. Підказочка отак. Це День захисту прав жінок від гендерно зумовленого насильства. Хто з відомих особистостей підходить під цю дату прямо на 100%? Ану. Так, всі думають. Так, відома особистість досить. І так, тоді я вам підказую. Так, а ну, Тетяна, що? Хто? Ви знаєте, я запросто можу вам зарахувати ту відповідь, але дуже багато жінок підходить просто ту, що ми загадали. А ну, хто це? Це Маша Єфросініна. Це наша знайома леді. Вона почесний посол ООН в області захисту прав жінок. Тому тепер ви розумієте принцип. Будемо набирати оберти. Давайте спробуємо далі. І так, друге питання. А ну, хто ж ця видатна особистість? 1 грудня, початок зими. Що за день 1 грудня пов'язаний з нашою
з нашою роботою, з нашою діяльністю. І так, я даю маленьку підказку. Це День захисту прав людей, що живуть з ВІЛ. Хто з відомих особистостей стосується до цього дуже... А ну, так, Юля, бачу, хто? Давайте я гляну. Бал, чітко, чітко, рівно. Це голова фонду, що займається захистом прав ВІЛ позитивних людей. Так, все, ви вже в курсі, що робити. Давайте набирати оберти. І так, поїхали. Далі, дата. Це розминочка, буквально там 5 питань. Далі, дата отака. 2 грудня. Що то за день? Це день боротьби з торгівлею людьми. Хто підходить під цю дату прям ідеально? Це... Де, в кого рука? Ну, бачу, так, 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 так. Дуже, дуже відома леді в нашій державі. Вона артист, вона, якщо я не плутаю, вона співачка. Та, Юля, все, Юля вирішила все забрати. Юлечка, я вас бачу, але я вас не чую, але дуже хочу це зробити. Так, Юля, хто? Руслана Лежичко? А можемо швидко поміняти правильну відповідь, щоб у нас співпадало? Да, умничка, Тетяна, да, звісно, Джамала, це посол доброї волі з протидії торгівлі людьми, так, молодці, і таке, знаєш, останнє питання в цьому блоці, в цьому раунді, і так, увага, 3 грудня, хоча я можу ще одну дату добавлю, 3 грудня, що за день? Що за день? Я підказую, це день захисту прав людей з інвалідністю. Хто підходить під 3 грудня з відомих особистостей? Це буде... А це так, я вам скажу, що це дуже відома особистість, мабуть, для нашої області, для Запорізької, для Запоріжжя. Це видатна особистість, яка працює в нашому місті з запорізькими дітьми. Хто? Откуда? Откуда голос? Так, так, наша гордість. Справді, да, Олександр Жук, кращий вчитель. Давайте поаплодуємо, це, ну, справжня гордість, це умнічка. І так, давайте спробуємо далі. І я вам покажу 5 грудня, якщо я не помиляюсь. 5 грудня, це день який? Що за день? Що за... Хто? Так, Валерія, я вас не бачу, але чую на всіх 17 000 колонках. Так, хто з волонтерів дуже підійде під цю дату? З відомих. Так, поки не бачу, я дам таку легку підказочку, бо це волонтерка. Волонтерка, яка дещо пов'язана із кінематографом. Я буду так натякати потрошку, хто це може бути. Так, чи є варіанти хоч у когось? 5, 4, 3, 2... Так, да, Юлечка, все вірно я показав. Я натиснув, мабуть, раніше, ніж ви. Це Марія Берлінська, волонтерка, продюсерка фільму «Невидимий батальйон». Це громадська активістка в боротьбі за права жінок у лавах Збройних сил України. І так, увага, я попрошу наших модераторів розкидати бали по вірним відповідям, хто вірно відповідає, поки є лідери, але це була розминочка, далі буде трошки... легше. І так, просто треба підтвердити інформацію, правда чи ні. І так, підійміть руки, хто з вас довірлива людина, хто більш, ну, частіше довіряє все ж таки. Якщо ні, а ну, поставте лайк, хто більш довірливий, так, є. Так, Юліана, бачу. Хто недовірливий, хто такий, та ні, давайте розбиратися, читати там, я не знаю, якусь інформацію, що к чому. Так, бачу теж лайки. І так, увага, я вам покажу інформацію. Ваша задача сказати так чи ні, правда це чи брехня. І так, увага, перше питання. Зелена кімната – це декларація про права дитини. І так, хто вважає, що так, лайк вгору, хто вважає, що ні, той робить таке обличчя, яке трошечки здивоване, да? Мабуть, така правильна емоція буде. І так, хто вважає, що зелена кімната – це декларація прав дитини? І так, 5, 4, так, лайки. Вікторія, бачу, хто ні. І так, я вам дам варіант. І так, це ні. Декларація про права дитини – це не зелена кімната. Це зелена кімната – це система заходів для забезпечення законності, гуманності та ефективності кожного рішення щодо неповнолітньої дитини, яка потрапила у конфлікт із законом чи перебуває у контакті із законом. Модератори, помічайте, будь ласка, відповіді. І так, друге питання. Увага.
І так, в торгівлю людьми потрапляють переважно жінки. Так чи ні? Так чи ні? В торгівлю людьми, хто вважає так, лайк вгору, хто вважає робить таке трошечки здивоване обличчя. І так, бачу, Юля вважає, що так. І так, бачу, Тетяна вважає, що ні. Да, Світлана вважає, що так. Так, віжу, Юля. І так, правда чи ні? Ні, шановні, бо в торговлю людьми 71% постраждалих – це чоловіки. Чоловіки. Якщо, да, якщо у вас є можливість відповідати так чи ні в чат, якщо це зручно, можете написати. І так, увага, далі, правда чи ні, правда чи ні. І так, середня сума фінансової пожертви в Україні за останній рік з однієї особи становить 208 гривень в квартал. І так, давайте вирішувати, вірно чи ні. Середня сума фінансової пожертви в Україні за останній рік з однієї особи становить 208 гривень. Так чи ні? Хто вважає так? Може, хтось там ридає в сльозах. Так, Юля, бачу. Хто вважає, що так? Десь сума близька до правди. Хто вважає, що ні? Можете здивуватися. І так, давайте подивимось. Це насправді так і є. Це правдива інформація з однієї людини. Да, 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 да. Це все ж таки є у нас таке... В чат я бачу, і модератори там фіксують дещо. А ну-ка, давайте спробуємо ще раз. І так, кожен п'ятий українець, це десь 20 майже 1%, перерахував кошти благодійним або громадським організаціям протягом останнього року. Теж попрошу, хто вважає, що так, поставте лайк, хто оптимістично ставиться до цієї інформації. Так, бачу лайки, бачу ваші відповіді. І так, насправді це... Аж мені цікаво. Це так, вірно. Всі, хто погодився, так, це справді і є. І так, ще трошечки складніше. І так, спробуємо наступне питання, ну подивлюсь. Так, страждають від сексуального насильства тільки дівчата. Так чи ні? Так, бачу, що ну тут майже на 100% всі. Ні. Я бачу чати, бачу відповіді. Десь, якщо мені не підводить пам'ять, дивись, кожна третя дівчинка та кожен сьомий хлопчик страждає від сексуального насильства, на жаль. І так, ще питання. Ану, чи правильно називати людей глухонімими? Чи правильно це чи ні? Так, хто вважає, що ні? Так, обличчя бачу. Хто? Так, віжу. Так, Олечка, віжу. Віжу, Олен, бачу. І так, це ні, неправильно. Давайте глянемо, що ж є правильним. За даними ВОЗ, дуже рідко поєднуються ці дві особливості, коли людина і не чує, і не говорить. Тому частіше або глухі, або німі, ви абсолютно праві. Так, давайте глянемо, чи є питання ще. В торгівлю людьми частіше потрапляють люди, що мають вищу чи технічну освіту. Так чи ні? І так, в торгівлю людьми частіше потрапляють люди, що мають вищу чи технічну освіту. Так, бачу, хто вважає, що так, палець догори, хто вважає, що ні, палець донизу, так, або обличчя. В торгівлю людьми частіше потрапляють люди, що мають вищу та технічну освіту. На самій справі, то так. За даним МОМ, за 2020 рік, 89% самі такі люди потрапляють в торгівлю людьми, на жаль. А ми вважаємо з вами, чи вважали до цієї миті інакше. І так, питання. В усіх інтернатних закладах постійно проживають тільки діти-сироти. Так чи ні? Так, тут моментальна відповідь. Професійно, чітко, швидко. Так, в усіх інтернатних закладах постійно проживають тільки діти-сироти. Вірно чи ні? Це не зовсім так, шановні. Тільки 20% мають статус сироти. Усі інші мають або батька, або мати, або батьків, або так і є. Так. І так, давайте ще раз глянемо ще питання. Чи вірно вказано на екрані номер телефону гарячої лінії з запобігання насильству? Телефон 116-123. Це правильний номер телефону чи ні? Так, моментально теж, так, я подивлюсь, згадуйте. І так, вірно вказано на екрані номер телефону гарячої лінії з запобігання насильству. І так, вірно, бачу. Так, бачу. Давайте поглянемо. Так, чітко, молодці. І останнє питання, правда чи ні? Чи вірно вказано на екрані номер телефону гарячої лінії з протидії домашньому насильству? 1545. Чи вірно це, чи ні? Чи я десь мог
там трошки помилитись, хто вважає. Так, чи вірно вказано, номер телефону, гарячої лінії з протидії домашньому насильству. 15:45, бачу ні-ні, бачу одне так, два так, і бачу ні, бо вірний номер може і зовсім не такий вірний номер, якщо я згадую 15:47. 15:47. Так, молодці, модератори, фіксуйте. І отут вже пішло трошки важче, готуйтесь. І так, всім видно, всім видно. Очі – це дзеркало душі, ви знаєте таке вимовлювання. І коли ми бачимо у когось там щось шумить з мікрофонами. І, да, здається, виходить. Я ще підготував такий невеличкий експеримент. Я вам покажу на екрані очі дуже відомих людей. Дуже відомих людей, які роблять дуже гарні діла. Зазираючи на екран, от тут я попрошу вже не писати в чат, прошу вас першими підняти руку і сказати, хто це. І ми спробуємо з вами хоч поспілкуватися, нас не так багато, ми можемо почути один одного. І так, треба вгадати, чиї очі перед вами. От і все. І так, увага, давайте спробуємо. Очі – дзеркало душі, і я от такі оченята вам покажу. Хто це? Хто це? О, хто? Людмила, хто? Це... Джамала, я ще, може і так. Чи є в когось ще варіанти, на всяк випадок запитаю? Чи є в когось ще варіантики? Так, чого? Хто це може бути? Це хто там, Вікторія, ви? Так, давайте подивимось. Це почесний посол ООН в області захисту прав жінок, це Маша Єфросініна. Так, Вікторія, все чітко. Так, то лі ще буде, давайте спробуємо. І так, поїхали. Наступні оченята. Хто то є? Це хто? Це хто? Так, так, Людмила, хто? Це Адарогов. Адарогов це вам. Ой-ой-ой, так, віжу, Юліана, бачу. Діяч в області захисту прав жінок. Адарогов це дуже відома, дуже відома пані. І підтримує атовців вона теж, хлопців. Так, звісно, так, підтримую. Ти, будь ласка, я до модераторів звертаюся, додавайте. Пані Світлана, можете руку піднімати, добре? Так, непогано. Якщо там якось не влучається підіймати руку електронну, підіймати таку. Нормально, я бачу, ви у мене отакенькі на екранах, я всіх чую, всіх бачу. І так, а ну спробуємо. Так, чи очі перед вами? Хто то є? Оце точно Джамала. Ну, Людмила ще за дві фотки довгадує. Джамала, там інтуїція 100%, Валерія, так бачу. Точно має бути вона. Вірно, це посол доброї волі з протидії торгівлі людьми. Так, звісно, Джамала, наша зіронька, мама, видатний діяч. І так, давайте спробуємо далі. Очі, дзеркало душі, хто це? Ага. Це Тараска Поля. Тополя. Ну ви даєте. Ну як то можна так? Молодіжний посол УНІСЕФ в Україні, це Тарас Тополя. Підніміть руку просто. Хто хоч одну пісню чув Тараса Тополя? Так. І серіалу «Школа». Ви знаєте пісні? Це спеціальний фан-клуб Тараса Тополі по повному складі майже тут, насправді, і набагато більше. Став, будь ласочка, бали. Я ще у кого піднята рука, прошу опустити, щоб ми чесно зіграли саме зараз. І так, покажу ще очі, увага. Хто? Хто? Ага, отут уж, да? Не так все просто, а видатна особистість. Я буду підказувати, але підказка вона одразу відкриє всі карти. Давайте подивимось. Волонтерка, продюсерка фільму «Невидимий батальйон». Так, громадська активістка. Берлінська. Ну, тут зразу. Юля прийшла підготовлена повністю. Вся енциклопедія там повністю все спрацьовує. Да, звісно, абсолютно вірно. І, мабуть, передостання така фотка. Це хто? Український, відомий, підкажу, молодий чоловік, ведучий, актор, така особистість дуже цікава. Чи є? Давай, я підкажу. Це посол ЮНІСЕФ в Україні, очолює спортивних для дітей Junior Z. Ведучий, хто зверху Педан? Це Олександр Педан. Да, я... Молодці. Так, хто бачив хоч раз у житті цього молодого чоловіка? Я бачила на Global Teacher Prize в жовтні місяці, 3 жовтня в Києві. Так, умнічки. Дарко, дружба народу. Молодці. Так, і не пам'ятаю цього. Ні, це не останній, це хто? Ага, а цю людину повинен знати кожен з нас.
І так, підказка, звісно, підказка. Приймає активну участь у заходах на підтримку прав жінок. Це наш запорізький, відомий, молодий чолов'яга, наш товариш. Хто? Хто? Де хоче... Арсен Лельяян. Откуда голос йде? Там ми ж не знаємо. Хоч руку хтось там підійміть. Так, Арсен Мірзаян, звісно. Наша зірочка, наш відомий співак. І мені здається, чи останнє, чи передостаннє, може передостаннє. А ну, хто це? Це, я підказку дам, став другом дитячого фонду ЮНІСЕФ. Мегазірка. Дуже відома. Хто? Це? Ви вже співаєте пісні? Фан-клуб Тараса Полія співає пісні цієї люди. Хорошо, я буду знати. Так хто? Такий невеличкий співачок, але збирає стадіони. Монатік! Так ні. От фанати, звісно, Монатік. Монатік. Там же все видно зверху. Монатік. Ми ж, треба фотку мене було трошки менше зробити. А ну-ка, ще отака. Ой, повинні знати, хто? Так, в кого рука? Може бути, може бути. Це Пінчук. Так, Тетяна, допомагає людям, що живуть з ВІЛ, і це Олена Пінчук, чітко, і, здається, оце останній знімок. Це. А ну? Хто каже? Хто каже? Так. Ага, коли вчасно пишуть, коли мікрофони працюють, тому вимикайте, якщо не можна не шуміти. Просто підіймайте руку і будемо називати, хто відповідає. Хто це перед вами? Так, давайте підказочку дам. Це омбудсмен в Україні. А ну. Це Денісова. Тетяна, чітко. От Тетяна там, Юля, дівчата, хто кого звав? Юліана. Тетяна. Так, хто відповідає? Так, звісно. Це пані Денісова. Да, звісно. Людмила, її звати Людмила. Денісова. Денісова. Я вам підкажу, у мене все є, у мене ж все розписано, а ну. Так, це так, Людмила Денісова, да, все чітко, я все знаю. Так, увага, чи розподілили бали, мені дуже цікаво. І давайте тепер зробимо так. Тепер вам знадобляться ваші чати. Тільки чати зможуть вам допомогти. Уже відповісти ви мені не зможете, а тільки швидко зможете вибрати правильний варіант. І так, є варіанти. Я даю питання, наприклад, да? Скільки відсотків українців обізнані про організації громадянського суспільства, які своєю діяльністю вирішують проблеми країни? І дам вам 4 варіанти. Скільки відсотків? А – 51%, Б – 30, В – 15 і Г – 7. Дайте свою відповідь і напишіть А, Б, В чи Г в чат нашому модератору, і він одразу буде знати, хто більш-менш правий. Так, давайте так, 5 секунд буде на відповідь. І так, скільки відсотків українців обізнані про організацію громадського суспільства? Так. І так, які свої діяльності вирішують проблеми України? Давайте глянемо, яка вірна відповідь. 15% – це відповідь В. Не так багато, але ми потихенечко йдемо до більших показників. Так, молодці. Я не бачу, що там виглядає модератор. Ну, хто правильно відповів? Просто підійміть руку, да? 15%? Тобто ми непогано йдемо. Хорошо, поїхали далі. В яких регіонах України найнижча обізнаність про організації громадянського суспільства? Ми там вирішили не все писати. І так, де, в яких регіонах найнижча обізнаність? Це на півдні та сході, на заході та в центральній Україні, на заході чи на сході? Як ви вважаєте, де найнижча обізнаність про організацію громадського суспільства? Ми економимо букви, ти ж знаєш, що ми робимо. І так, 5 секунд у вас, 5 секунд, дати варіант, 5, 4, 3, 2, так. На півдні та сході найнижча, а от найвища у центрі та на заході. Хто відповів правильно? Чи є така людина? Так, і тиша. Вон Валерія, десь там трошки лайк такий прийшов. Нормально. І так, спробуємо ще, прискорюємось. І так, що таке відсотковий механізм підтримки організації громадянського суспільства? Що це таке?
Це щомісячні пожертви з банківської карти на розрахунковий рахунок організації, це сплата благодійної пожертви через банківський термінал, це підтримка організації частиною податків з доходів, сплачених громадянами до державного бюджету, чи підтримка організації безвідсотковим державним кредитом на покриття адміністративних видатків. Це нелегке питання, але я прошу відповісти А, Б, С чи Д. І так, що таке відсотковий механізм підтримки організації громадянського суспільства? 5 секунд даю. 5, 4, 3. Так, бачу відповіді, приходять. Так, і давайте глянемо. А ну-ка, дам варіант. Так, що таке відсотковий механізм підтримки? Це права громадян переадресовувати певний відсоток вже сплаченого податку з доходу до неприбуткової організації. Такий механізм є добровільним і дозволяє обрати будь-яку організацію на свій вибір, як потужний благодійний фонд, так і неформальне громадське об'єднання. Такий механізм вже працює в ряді країн, зокрема Угорщині, Словаччині, Литві, Румунії, Польщі, Італії, Молдові. Окрім допомоги суспільно важливим ініціативам, відсотковий механізм залучає людей до підтримки громадянського суспільства та спонукає бути більш активними. І так, ну-ка, дивимось далі. Скільки існує цілий сталого розвитку? 17, 15, 12 чи 14? І так, А, 17, Б, 15, В, 12, Г, 14. І так, варіанти пішли. 17, варіанти Д, В варіанти бачу. Так, 12 хтось вважає. 5 секунд додумати. 5, 4. Так, бачу, Оксана відповідає. Так, 5, 4, 3, 2, 1, і давайте подивимось. І так, скільки існує цілий сталого розвитку? 17. Насправді 17. У 2015 році всі 193 держави-члени ООН, в тому числі Україна, затвердили порядок денний до 30-го року та 17 цілей сталого розвитку, які назвали СССР. 15-річний план дій для людей, планети та процвітання. Проте через 5 років світова спільнота усвідомила, що досягнутого прогресу замало, а час пливає. Отже, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш в 20-му році дав старт десятиліттю дій для досягнення СССР та закликав усіх докласти зусиль задля того, щоб передати наступним поколінням комфортний та справедливий світ. Чи скажете, хто відповів вірно? 17, 17 цілий, чи є така людина? 2, нормально, 3, непогано. Ми зараз наберемося опиту такого, що досвід буде всім, наприклад. Так, поїхали. Ще питання. Що у всьому світі громадянське суспільство відзначає з 25 листопада по 10 грудня? Осінні канікули, 16 днів проти насильства, свято збору врожаю, найбільш щільний період весіль. От такі варіанти ми вам подобали. І так, що у всьому світі громадянське суспільство відзначає з 25 листопада по 10 грудня? Що? А чого ви так вважаєте? Хорошо. І так, в нас тут ціла група підтримки, яка знає абсолютно все. І так, 16 днів проти насильства, в якому в цих заходах ми приймали дуже велику участь на великій географії, можна так сказати, і нашої області, і всієї України, всіх, хто був залучений до цих заходів, дуже велике дякую, бо це дуже важливо. І так, я навіть питати не буду, мабуть, всі відповіли вірно. Хоча хтось, може, і за врожай там щось підказав, але все ж таки то є правильна відповідь Б. І так, міжнародний документ, в якому викладено загально визнані права. Це Конституція, Карний кодекс, основні принципи міжнародного права і Декларація про права людини. Що підходить більше? Міжнародний документ, в якому викладено загально визнані права. Конституція, Карний кодекс, основні принципи міжнародного права, Декларація про права людини. Дайте так 5, а ну-ка, Г варіанти, а ну-ка, Декларація про права людини, хтось вважає. Так, Г, хтось пише. Так, 5, 4, 3, 2, давайте спробуємо глянути. Г, то є вірна відповідь. Молодці, все чітко, ідеально. І ще на передостанок. Посадова особа, на яку покладаються функції за дотримання прав та інтересів громадян. Як називається така посадова особа? Президент, омбудсмен, спікер чи волонтер? Посадова особа, на яку покладаються функції за дотримання прав та інтересів громадян.
І так, дайте в рації, бачу відповіді, біжу з усіх боків, як тільки можна представити, посадова особа, на яку покладуть функції за дотриманням прав та інтересів громадян. І так, 5, 4, 3, 2, 1. В Україні це Людмила Денісова, якщо я не помиляюсь, ви мене поправите. Омбудсмен, то є правильно. Хто нажав, хто обрав Б? Тут все чітко, не так вже важко, молодці. І я прошу модераторів вже потрошечку дивитись та давати свої якісь там результати, підрахунки, якщо то буде можливо. І так, увага, ще питання. Як казати правильно? Людина-інвалід, людина з особливими потребами, людина з інвалідністю або особлива людина? Як ви вважаєте, як буде правильно? Людина-інвалід, людина з особливими потребами, людина з інвалідністю, особлива людина, що з того є вірно? 5 секундочок додумати. 5, 4, 3, 2, 1. Даю вам вірну відповідь. Це людина з інвалідністю. Правильно казати саме так. Скажіть, хто невірно відповів на це питання? Чи є такі? Може бути, да? Хто сказав, що ні? Немає взагалі таких. Це досить непогано нашого бізнесу. О, непогано. І так, увага. Що, готові? Я прибрав зайве. І так, у нас є час. Ха-ха. І так, шановні, я запрошую, якщо я прошу наших модераторів подивитися, Ванечка, якщо можна глянути, і підрахувати відповіді вірні кожних, щоб ми знали, хто спеціаліст з цього питання, з кожного, яке я задавав, то я запрошу вас трошки відволіктись, якщо можна. Скажіть, будь ласка, хто досить часто слухає українську музику? Чи є у вас такі спеціалісти? Підніміть руку, хто може собі дозволити виділити час і послухати хоча б радіо нормально. Тоді, може, скажіть, будь ласочка, мені, на чий би концерт українських виконавців ви б пішли? Пішли. Можете написати в чат, якщо хочете, я, може, навіть побачу щось там. І так, на чий би концерт пішли 100%? Якщо б я вам подарував квиток, ти пішла б на який концерт, скажіть, будь ласка? На Тополю, так, я б теж, так, Божена, так, один в каної, так, умні, так, Даха-Браха, бачу, так, ще, так, Океан Ельзи, звісно. І давайте, хто б на Монатіка пішов? Є такі? Може, ти пішла б на Монатіка? І так, вже непогано. Тоді я зроблю наступне. Буде важкувато, бо треба бути першими, хто підійме руку. І так, я вам покажу пазл, такий невеличкий ребус на екрані, я вважаю, що його буде досить видно. Я в цих там ребусах зашифрував виконавця українського, або співака, або співачку, або групу. Ваша задача – подивитись на цей ребус і підняти руку, якщо хоч одну пісню ви вгадали. Хто вгадає, заробляє десь бал, буде так, а хто останнім вибере виконавця, той заробляє 5 балів. Це досить немало. І так, давайте спробуємо. І я вас навчу грати. Так, я питання всі пролистаю, це ми вже проходили з вами. Так. Ми знаємо всі відповіді. Угу. Во! От такий пазл. І так, хто вгадає, там, Оксаночка, я прошу опустити поки руку, чи ви вже знаєте відповідь, кажіть. І так, дивлячись на ребуси, їх тут багато. Хто? Де? Хто кричить? Де? Все, Юля, хто? А ну? Ой, мама, що кидем? Ні, стоп, Віктор, Юля, Віктор, подожди. Зашифровані не назви пісень, а саме виконавці. Треба назвати групу і скажіть, де ви бачите, наприклад, Віктор Павлік. Віктор Павлік. Де? Де ви побачили, скажіть, признайтесь нам. Я Вітя Чепаша, Віталій Малюк на радіо. Це 100, да, єсть. Поставь, будь ласка, бал. Так, нормально. Хто? Да, Світлана, хто? Але вас не чутно? Що? А? Не, зараз Валерія прийду. Світлана, включіть там вимкніть мікрофон, бо непонятно, що ж ви кажете. Мою ще труси бачу. Дякую вам, Світочка, що... От це було шустро, моментально. Валерія, хто був там... Так, Юля, що? Океан Ельзи на глобусі. Хто? Океан Ельзи на глобусі. Так, да, вірно. Ваня, ставь бали. Хто? Ще, давайте, поїхали. Так, Юля, хто? Один в каної. Ну, це чітко було, там ще в чаті було сказано, хтось фанат цієї групи. Молодці, хто ще? Я буду підказувати потім. Ану, є варіанти? Ану, що, Юль? Лава.
Лама, ну тут да, тут, звісно, тут було важко не помітити. І так, поїхали. Оксана, не бачу, у вас рука піднята, чи ви знаєте, чи то випадково. Вікторія, що таке? Да, піднята. Так, хто-хто? Королева ночі, Сергій. Королева ночі. Все чітко, чітко, є, так, далі, поїхали. Королева. Так, умнічка, хто ще? Хто? А це не гурт Sky, там де хмарка, ні? Sky, звісно. Вікторія, хто? Так, є, Юлечка, зарахували. Зараз, Віка, чи скажете ви щось чи ні? Юля, бачу. Віка мовчить. Юля, хто? Моторола. І побачили, що... Так, Моторола, так, залік. Що, Вікторія, хто? Давайте спробуємо ще раз. Давай, підказувати вже чи ні? Там друга ріка ще. Да, є. Друга ріка. А перша ріка, то що таке? Там же написано все. Мама ріка. Да, мама ріка. Молодці. Так, поїхали далі. Так, що, Юля, хто? Є ще онука і є ще Христина Соловей. На горі. А онуку де ви побачили? А ну, Юля, де онука? Покажіть мені, бо я з онукою не дуже тут розібрався. Давайте побачимо. Діма, так, можна ще я? Так, да, звісно, Світ. Діма Монатик малесенький на шапочці. Так, Монатик, Діма, так. А зліва від Монатика хто? Що там написано? Вам видно? Чий внук? Так, да, написано, ти чий внук? Чий? Як ви думаєте? Бабкін. Бабкін! Звісно, все ідеально, так? Сергій Бабкін. Так, Юля, хто ще? І ще є бумбокс. Бумбокс, ідеально. Так, поїхали далі. Ще трошечки, давайте, щоб набрати вже балів. Хто знає? Юля, чи ви ще знаєте? Юлю вже не встановити, я так розумію. Так, і що, є варіанти? Так, Віктор Павлік. Віктор Павлік. О, Вікторія, дякую вам велике, що у вас гарний інтернет, бо... Така є підозра, що він трошки не все дає інформацію. Так, ну я зарахую теж. Так, хоча Юля була першою. Так, давайте зліва домик, бачите? Таку хатинку. Ні? Чого? Зліва, бачите хатинку? Бачимо, там не видно, що не видно. Що написано? Не бачите? Там написано... Пивоварня у когось там. Артем Пивовар. Так, Артем Пивовар. Хто це сказав? Юляна, чи ви це, чи хто додав? Так, так. А чи бачите ви, людина щось несе біля сонечка? Що це таке? Що він несе? Піаніно чи що він? Піаніно несе. Так, піаніно, 100% піаніно. А хто несе піаніно? Видно, хто це? Дівчинка, хлопчик? Вже в чаті написала п'яна бой. Олеся. Якби у мене був зір, щоб я бай, я б одразу бав. Да, умнічка, звісно. Так, давайте ще парочку і годі. І так, на стіл гляньте, будь ласка. На столі що там ще є? Чай. Ні, це чай, ні. Ну, чай ні. А от біля чашечки що там є? Ну, Віагру тільки можемо бачити, бо там... Да, время і стекло, там, де часики, да, вниз. Віагра під бумбоксом. Під бумбоксом, да. Так, і давайте ще одну знайдемо. Ще одну. Наприклад, там, де написано Ян. Вам видно? Так. Справа вгорі. Ян, що це таке? Ага. Так, як ви думаєте, що за цими буквами там намальовано? За буквами Ян, що там намальовано, бачите чи ні? Приблизно. Мир какой-то. Мир, умничка, мир. А де знаходиться той мир? Он знаходиться за цими буквами. Попереду ми бачимо Ян. А Мір знаходиться за цими буквами. То яка фамілія? Мірзаян. Чітко. Добавь, будь ласка, бал, якщо можливо. І давайте ще пару підказок дам. О, там, де два чортики, бачите? Угу. Що то за група? Що за гурт? Не ангели. Не ангели. Ти розумієш, Оксана, вообще, моментально. Я Оксану не бачу, але вона відповідає постійно. Не ангели. Досить. А де причина червона? То що за гурт?
Чилі, за счет Чилі, конечно, то є Чилі. Тоді я... Катя Чилі. Мені здається, ми вгадали майже всіх, бо ми не вгадали НК, бо, мабуть, в зумі не так видно. НК написано на електростопчиках наших, ми могли пропустити. Ми не вгадали Гірчицю, є такий гурт. Хто чув Гірчицю? Чули таку гурту? Ні, не чули. Це нормально. Чули. Ні, це досить знаєш, такий вірно абсолютно. І так, і Віктор Павлік ми вгадали, Моторолу вгадали з кавою. Портфель зачем? Ото ж питання, ти понімаєш? А зачем портфель, як думаєш? Я не підкажу, я не знаю, я не пам'ятаю, що таке портфіль, но інших ми всіх вгадали. І так, шановні учасники і учасниці, можна я запитаю нашого модератора, чи вийшло там все? Ні? Ванечка, можеш показати мені результати, якщо ти помітив? Наскільки це можливо? І так, ми, коли приймали участь, ми відповідали на питання більш серйозні. І хто не знав, той придбав, може, якийсь досвід, да, в цьому питанні. А хто і трошки змогли розбавити. І тому я запитаю, чи є якісь результати нашого такого невеличкого заходу. Ваня, дай я гляну, подивлюся. І так, ува. Хто, до речі, всі з самого ранку, да, приймають участь у форумі чи ні? Так, звісно, бо ми тут, так, є в тебе такий варіант? А ну, покажи мені, що ви там написали. Ой, таблиці. Наші модератори, вони малюють, як курка лапи, але в мене все є. І так, лідерами наших сьогоднішніх соревновань. Так, а що ти мені додав? Ого, йолки-палки. Так. І так, більш над усе. Так, де Тетяна? Так, а? Тетяна ушла? Так, Тетяна нічого собі там дала жару. Так, хорошо. Так, Юля, да, звісно. Так, Біденко, мабуть, так, фамілія ваша, да, прізвище. Да, вам оплески, ми тут нас небагато, але ми оплесками підтримуємо. Так, Люда, не знаю, чи хто. Да, є така. Ні, там непогано, є. Так, де у нас, так, Юля наша, Курилова, да, отлично, все. От там вам теж невеличкі оплески, Юліана, от тут, я ж фамілію там і на літеру Д десь, отак. Це буде дуже багато показників, непогано. Так, є, Орест у нас десь долучався, да? А? Микита, 1, 2, 3, 4, 5. Це всі в чат, мабуть, да? Тобі відповідали, теж дуже багато відповідей вірних, тому що всіх не побачу. Орест, поздравляємо вас, ви дуже чітко. Була б в мене можливість, кожен з вас би виграв небольшій такий Porsche Cayenne, але я тільки оплесками можу вас поки що поздоровити. Це було дуже круто. І так, я кому так, Валерій, да, слушай, я не бачив всіх відповідей в чатах, але скажу, що за результатами всіх відповідей лідерами є три людини. То є Юля Біденко, да, абсолютний лідер. Разом з вами це... А Світ, це що таке Світа? Ну, Світлана є такий абсолютний лідер. І разом з вами є лідерами, так, Вікторія, непогано. Але все ж таки перемогу я віддаю Юлії Біденко. Ваші овації, це абсолютно вірно. І так, я запитаю, чи вдалося у вас? Нормально ми? І чи ми ще можемо щось зернути бонусом? А? Хвилин 10? Ой, це чудово. Тоді, якщо вам всім видно і чутно, я покажу вам таку невеличку презентацію, якщо можна, і спробуємо пограти. І так, чи в нас є маленька хвилинка, я покажу. Бо ми не транслюємо у нас, так? Можете прибрати? Так, я вам покажу невеличке завдання, якщо можна, і поспілкуємося з вами. І так, увага. Так, покажу. Бо ми закінчили трошечки раніше, тому я... Угу. Ну, нічого. Так, в мене непогано вдалося. А ну-ка, во. Чи можете показати мою презентацію?
Так, маленький експеримент вам покажу, якщо можна, таким легким бонусом. Так, шановні, можете сказати, хто є батьками, в кого є діти? Підійміть, будь ласка, ручки, якщо можна. Так, або поставте лайк, щоб я бачив. Це найдорожче, най... Вони мене окуповують з усіх боків. Так, звісно, бо найдорожче, що в нас є, то наші діти, у когось вони там досить маленькі ще, в когось вже серйозні люди, які, може, когось радіють навіть внуками та внучками. Тоді давайте так. Я дам вам два питання, які стосуються вашого дитинства. Хто з вас в дитинстві, ну, до речі, ми ще йдемо до Нового року, хто в дитинстві з вас був хоч разочок, допустим, сніжинкою? Можете підняти руки. Хоч разочок, так, є. Ти була сніжинкою? Ким була ти в дитинстві? Ворона і лисиця. Це одна басня, ти знаєш, це одна басня, ворона, лисиця і сир. Так, хорошо, так. Тоді я вам покажу такий небольшой експеримент. Ми зробили його, назвали його «Мене папа одівав», бо ми вважаємо, що то, що ви побачите на екрані, то тільки батько може зробити. Хто може відповісти так, підіймайте руку. Хто не користується камерою, то напишіть, будь ласка, відповідь у чат. Давайте спробуємо. І так, я вам покажу такий костюм. Це костюм кого? Як вважаєте? Юля чітко, зразу так, я урахував. Юля, хто? Це хот-дог, це не важко. Так, Юліана, теж бачу. Хот-дог, ви, мабуть, згодні, так чи ні? І так, це хот-дог, але далі буде трошечки складніше. Хто це? Отут ми вже... Це з Хобіта. Так, жіночка, охорона, заберіть, будь ласка, людину. Переплутала Хобіта і... Чо, Юля? Хто? Голом. Це Голом? Ні! Світлана, хто це? А, ну, це така добра. І так, що? Добі, так, це вже тут не цифрові гості заходу, а... Живі, якісь знаходить справжні, да. І так, гаразд. Це хто? Так, якщо там можна, пишіть чат, це хто? Так, це непогано. Я чому підібрав? Так, Юра, хто? Робокоп. Ой, ну прямо Робокоп. Це насправді трансформер, але ми вирішили, що це Бамблбі, бо він більш такий, не такий грозний, позитивний. Але, до речі, більші, немало гарних костюмів, які зроблені самостійно, ми бачили на заходах, коли заїжджали до дітей. Тому я ці костюмчики підготував. Хто це? А ну, що? Все? Сніг. Хто? Восьминіг, мабуть. Так, да. Але я коли побачив перше, я думав, це Чоловік-паук. Ну, ні, це... Восьминіг. Так, нормально. Так, це хто? Це? Так, це Губка Боб? Так, Губка Боб. Підійміть руки, хто вважає це Губка Боб? Хай буде. Ой, люди, Юля, що, да, вважаєте, що це Свята? Як можна було не побачити, що це все-таки Щілкунчик? Який же це Губка Боб? Там Лускунчика батя зробив просто моментально. І так, хорошо. Це хто? Це справжній костюм? Діти так ходять на заходи. Це? Аква... Водолаз. Так, Жан-Ів Кусто назвався цей костюм. Тоді покажу. А це хто? Кентавр. Чітко. Признай, хто б сину зарядив такий костюм, зробив би? Так, це кентаврик, він дуже красивий. А це хто, як ви вважаєте? Голуб Міра. 100%. Це Голуб Міру, це зроблено просто ідеально. Але я вам покажу ще одну картиночку. А? Да, батько робив. А у кого доня є? Хто можете поставити лайк? Та, ох ви, ювеліри, так є. Тоді це не для вас. Не можна це дивитись, бо це дуже важко морально. Батько зробив отакий костюм для доні. Хто це? Ой, Ворона Клара, мабуть, так? Хто? Клара Ворона. Ні, це не ворона, ні сорока. Ні, це... Пінгвін? Хто? Пінгвін? Ви що? Ні. Це птах. 100% це птах. Це птах? Ластівка, мабуть. Ластівка? Ні. Ну яка Сорока? Сорока, ні. Давайте, ще пару варіантів все. А ну. Орел, ні. І хто? Синичка. Синичка?
Як можна було не впізнати, батько золотими руками зробив неймовірну канареєчку? Хоч би хтось з вас... І це реальна історія, це була стаття в журналі. І я не брешу абсолютно. Так, це хто? Це хто? Кавунчик. Ну, це більш таке глобальне поняття. Є овочі, є фрукти, а це... Це ягідка, звісно. Це ягідка. А оце хто? Муравій. Як це можна було взагалі? Я то про Бетмена спочатку думав, коли я це все знаходив. А це хто, як вважаєте? Ганнібал Лектор. З ким я граю? Ти маєш абсолютний лідер. Так, все, остання картинка. Що? Хто? Хто це? Це такий не дуже дорогий костюм нашої колекції, але звір. Це звір. Це звір, так. Да. Вам, мабуть, не видно, але батько ж там і очі пришив на шапку. Хто це? Це? Що? Зайчик мій. Хто? Давайте, три варіанти ідеальні. А до речі, коли побачите оригінал, похоже дуже, дуже схоже. Хто? Кріт. Нєт. Не Кріт. Хто? Зайчик. Давай, три варіанти, будь-які. Сурікат. Хто? Сурікат? Сурікат. Нєт, Юля, нєт. Отцовські такі руки зробили не суріката. 5, 4, здається, 3, 2. Як можна? Як з канарейки вопрос. Білий мішка був зроблений батьківськими руками. Я хотів сказати, так трошки підняти вам настрій, бо дуже таке, знаєш, сьогодні захід серйозний. Тому я повинен дати такий ток, що Юля, да, була сьогодні найефективнішим ігроком, бо відповідає на все. Оплески вам. Нас тут небагато, у нас дистанція тут десь 2-3 кілометри між один одним, але ми поздравляємо. Інші дуже гарно справлялись, але, мабуть, хоч нас небагато, ми бажаємо, щоб ви були дуже здорові і щоб ваші діти ніколи не хворіли, і ви ж знаєте прекрасно, що все, що ми робимо, все, що ви робите, це для того, щоб майбутнє було найбільш яскравим, чистим, світлим і мирним. Дуже вам дякую, і я думаю, ми з вами ще побачимось. Дякую, привіт, Запоріжжя. Дякую.